Демонтаж об'єктів радянської пропаганди та перейменування вулиць відсьогодні здійснювати простіше. 27 липня набув чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Тепер рішення про заміну радянської символіки може приймати місцева влада. Щойно розповів, що від сьогодні запрацював новий закон. Скажіть, будь ласка, чи легше вам тепер буде здійснювати демонтаж радянських пам'ятників і взагалі чи пришвидшиться процес деколонізації, скажімо, суспільного простору ваших міст? Пане Олександре Семчишин. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, шановне товариство! Насамперед зазначу, що повністю підтримую ухвалення цього законопроекту. Як на мене, такий закон Україна мала б отримати в 1991 році. І за 31 рік ми б вже повністю позбулися усього, що нас зв'язує з радянським минулим, з радянською окупацією, точніше, все те, що нас зв'язує з руським міром. І ми б набагато краще мали б власне самоідентифікацію як українці, і цілком можливо, щоб ця духовна свобода, духовна незалежність нас робила би набагато сильнішими. Ну, але тим не менше, багато втрачених десятиліть, і це стосується не тільки східних міст, а й міст, які розташовані на заході України. В Хмельницькому, наприклад, три пам'ятники Леніна стояло до 2014 року, і тільки в лютому 2014 року ці пам'ятники демонтували під час Революції Гідності. А також пам'ятники іншим радянським діячам, які творили Голодомор, Затонський, Касіор, Постишов і так далі. В 2016 році, власне, наша каденція, маючи можливість перейменовувати вулиці, запустила першу хвилю, і ми фактично тоді декомунізацію провели. Всі топоніми, пов'язані з радянськими діячами, в 2016 році ми перейменували. Друга хвиля – це вже, по суті, початок 2022 року. Навесні 2022 року ми перейменували всі топоніми, пов'язані з Росією, з російським минулим, письменники, поети, художники і так далі. Натомість ці вулиці назвали іменами українських героїв, учасників російсько-української війни, учасників національно-визвольної війни 20-го століття, шестидесятників і так далі. Ну і демонтаж частини совкової радянської символіки, він так само відбувався всі ці роки. І фактично Хмельницький, якщо брати топоніми, ми вже очищені на 99,9%. Ну а те, що стосується пам'ятних знаків, у нас ще є один меморіал. Ми дискутуємо стосовно нього, не стосовно залишити, не залишити. Є просто в багатьох місцевих активістів, і ми цю думку теж зараз розглядаємо, аби на місці меморіалу слави зробити музей під відкритим небом, але щоб це був музей під відкритим небом російсько-української війни, куди можна було би розмістити техніку різну, і для того, аби, скажімо так, дітей навчати на українських подвигах, на українській героїці. І на розумінні того, що російсько-українська війна – це один з найважливіших, напевно, етапів творення сучасної модерної української нації.